прийняли рішення, що традиційної ялинки не буде, але ми це називаємо ялинка перемоги, бо віримо, що спільними зусиллями українського тилу і, звісно, наших героїв, захисників, буде перемога. Каркас ялинки обтягнутий піксельною тканиною. Його пошили Центр професійно-технічної освіти номер 1. Учні закладів позашкільної, загальносередньої, садочків робили роботи з такого матеріалу, як фоміран. Дуже класно. Взагалі, молодці, що так зробили, що краще хай ці кошти йдуть на ЗСУ. Класно, дуже класно взагалі. Мені подобалася ця ялинка. Файна, дуже файна. Слава Ісусу Христу! Так, ялинка символізує наші різдвяні свята, але так ми живемо в теперішній такий тяжкий час. І ми все одного хочемо. Ми не хочемо свята, ми хочемо перемоги, ми хочемо миру.